Про головне – події в Харкові та області 4 квітня. Трагічна доба на Харківщині. Росіяни вбили 4 людей вночі та ще одного вдень – 14 поранених. Серед загиблих – 3 співробітники ДСНС, серед поранених – поліціянт і медсестра швидкої. Вночі російські терористи прицільно атакували Харків шахедами. Це був один із найбільших нальотів за весь час повномасштабної війни. На Харківщину залетіли щонайменше 15 БПЛА. За даними повітряних сил ЗСУ, десяток шахедів летів із території Росії, решта – аж із півдня з Миколаївської області. Частину збила ППО. Проте 6 безпілотників дісталися Харкова. Вони вдарили по житлових будинках у Новобаварському та Салтівському районах, а також по трансформаторній підстанції, яка вже була суттєво зруйнована ракетним ударом наприкінці березня. На місцях прильотів під завалами опинилися люди. На допомогу прибули рятувальники, поліція та швидкі. І тоді армія РФ вдарила вдруге. Жертвами цієї атаки стали співробітники ДСНС Харківщини Владислав Логінов, Сергій Байдалінов і Володимир Матюшенко. Син Логінова Володимир та також рятувальник. Він був у сусідньому домі під час прильоту. Щемливе відео з чоловіком із місця опублікував міністр МВС Ігор Клименко. Попри загибель колег, ДСНСники змогли врятувати з-під завалів людину. Чоловіка витягали 3 години та дістали живим. Внаслідок атаки загинула цивільна жінка. Ще 12 людей отримали поранення, з них 3 важкі. Поки харків'яни оговтувалися від нічних ударів, терористи вгатили ще й по передмістю. Прилетіло в поле поблизу Коротича. На місці загинув тракторист. Ще 2 людини отримали поранення. Протягом дня на місцях прильотів працювали слідчі, вибухотехніки та комунальники. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що в одному з домів уже закрили контури та підключили всі інженерні мережі. Ще один суттєво зруйнований, там доведеться відновлювати покрівлю та конструктив. Людям запропонували відселення, поки що на нього погодилась одна родина. Ще однією проблемою для харків'ян стало чергове погіршення ситуації з електрикою. У місті та області були аварійні відключення. В обленерго попросили набратися терпіння. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.